Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програма «Тема дня». І сьогодні наш ефір присвячений діяльності уряду за минулий рік, адже сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розповів про основні показники діяльності Кабінету міністрів України. Власне, що кажуть ці цифри, що вони означатимуть для українців та, зокрема, для жителів Тернопільщини, будемо говорити з Володимиром Мартинюком, доктором економічних наук, професором Національного університету Львівська політехніка. Доброго вечора, пане Володимире. Ну, отож, власне, розпочнімо з такого загальнонаціонального показника – це економічне зростання. Каже прем'єр-міністр, що економічне зростання минулого року відбулося на 2%, а прогнозуються цього року на цілих 3%. Як нам розуміти 2 і 3%? Це як багато, так? Чи чому так мало? Чи нарешті зростання ми чуємо? В першу чергу треба зазначити, що зростання для за попередній рік на до 2%, там по різних статистичних даних це 1,8-1,9%, це велике досягнення уряду. Тому що після попереднього позаминулогорічного спаду на майже 20%, про що говорив сьогодні сам прем'єр-міністр пан Володимир Гройсман, тобто після того, коли економіка спала майже на 1/5, забезпечення стабільності національної економіки і зростання навіть до 2% це є досягнення уряду. Тобто без сумніву це є показник уряду, це розуміють економісти-фахівці, але трошечки інший аспект, що для пересічних громадян для це нічого не означає, тому що мені, ну, спілкуючись з різними людьми в різних сферах, мало хто відчуває таке реальне покращення. Воно не може бути відчутне ще в цю хвилину, оскільки економіка росте досить помало, це невеличкі показники. Ну і зрештою цьому зростанню передував великий спад економіки. Цьому спричинило це власний початок військових дій, революція гідності 13-14 року. Це завжди після таких політичних криз наступають економічні потрясіння такі. І цілком природно, що був величезний економічний спад. Але позитивно, що вдалося зробити уряду, це забезпечити стабільність національної економіки і навіть невеличкий економічний зріст. Тому сигнал добрий. Якщо ми навіть не відчуваємо і, можливо, критикуємо, так, можливо, комусь гірше живеться, так, але все одно ми повинні розуміти, що в цілому показник каже, що це сигнал добрий. Так, це добрий. Ну, працюємо у прямому ефірі. Якщо ви сьогодні дивилися звіт прем'єр-міністра України, чи якщо у вас є свої думки щодо того, як ми сьогодні живемо, як сьогодні працює наша економіка і як почуваються наші гаманці, телефонуйте 25-25-97. Будемо раді чути вашу думку. Але далі перейдемо до того, що стосується кожного українця. Це заробітня плата. Озвучив прем'єр-міністр її суттєве зростання. Давайте ми спочатку його почуємо, потім подивимося, яка ситуація в області, і прокоментуємо. Підвищення мінімальних соціальних стандартів, підвищення середньої заробітної плати дозволило підвищити реальну заробітну плату на 19%. Це означає, що вона номінально зросла більше, десь приблизно на 37-38%. Але якщо ми віднімемо середнє зростання ціни, то фактично у нас залишиться реальне зростання на 19%. Це не так багато, але це краще, ніж ми спостерігали раніше, коли заробітна плата взагалі не рухалась, або ми мали серйозну інфляцію, але це було визвано абсолютно об'єктивними чинниками, в тому числі слабкістю національної економіки і, відповідно, військовою агресією. Ну, власне, показник 19,1 – це загальноукраїнський. Що стосується Тернопільської області, ми запитали пана Андрія Присяжного, голови Ради профспілок нашої області, яка ситуація із заробітною платою реальною та номінальною на Тернопільщині. Давайте почуємо. Є зростання як номінальної, так і реальної заробітної плати. Особливо в нас в Тернопільській області номінальна заробітна плата зросла у 1,5 рази, а реальна заробітна плата зросла на 29%. Темпи росту заробітної плати в нашій області вищі, ніж в цілому по Україні, і ми скоротили відставання по заробітній платі від загальноукраїнського показника аж на цілих 7%. Раніше було 71, зараз ми маємо 78% від заробітної плати по Україні. Але будемо говорити не тільки про розмір заробітної плати, а про її спроможність, про її наповнення. Тому що в нас так відбувається, тільки відбудеться якась заява про те, щоб де зростати мінімальна заробітна плата, як починають поступово, а то й різко зростати ціни. Що ми можемо придбати за цю заробітну плату? І зрозуміло, що так, статистика говорить про і ріст
реальної заробітної плати, але коли людина прийде в магазин чи людина прийде на базар, їй цих грошей однозначно не вистачає. Справедливою була би заробітна плата, коли б робітник міг відтворити свою робочу силу. Просто, принаймні, хоча б відтворити. Тобто він мав би смачно і добре поїсти, щоб свої сили відновити. Він мав би умови для життя, де міг би відпочити. Він міг би забезпечити себе і своїх дітей усім необхідним. Це і продукти харчування. Він міг би, сьогодні в нас є і навчання не безкоштовне, лікування не безкоштовне. Сьогодні в нас житло теж не безкоштовне, хоча б орендувати це житло. Якщо, скажімо, сьогодні є четверо членів сім'ї, то хотіло б, щоб, якщо є двоє з них працездатні, то хоча б працездатні мали по 9 тисяч. От, це працездатні. А це цей мінімум. Ну, власне, пан Андрій назвав 9 тисяч мінімальну заробітну плату, яку хотілося б мати. Прем'єр-міністр говорив про 10, ну, тобто недалеко відійшли, що це така мінімальна заробітна плата, чи, напевно, середня, так, перепрошую, середня заробітна плата, яка хоча б частково могла б десь задовільнити потреби українців. Але, власне, Тернопільщина на фоні України виглядає наче дуже добре, так, тому що в нас приріст реальної 29%. Це показник і з адміністрації, і пан Андрій нам його також підтвердив. Тобто реальна заробітна плата – це те, наскільки ми мали би відчути. На 29% ми б мали відчути, що зросли наші доходи. Я не знаю, чи наші глядачі відчувають, жителі Тернопільщини, що на третину їхні доходи покращилися. Ну, від чого це, знову ж таки, залежить? Хочу погодитися із вами і з паном Андрієм Присяжним про те, що статистика є статистикою, але треба подивитися, що реально людина може купити за цю заробітну плату, навіть якщо відбувається зростання її чи номінального, чи номінального виразу. І на сьогоднішній день, мені здається, оцей напрямок підвищення добробуту громадян України, підвищення соціальної захищеності і взагалі рівня доходів громадян – це дуже важливе питання для діяльності уряду на майбутній рік. Бо навіть сьогодні там на цій зустрічі пан прем'єр-міністр України там з регіональними засобами масової інформації, він говорив про те, що є велика проблема з відтоком робочої сили за кордон. І економічно це доведено, що завжди робоча сила з країн з нижчим рівнем доходів перетікає в ті країни, де є вищий рівень доходів. І, наприклад, є офіційна статистика, так, сам уряд Республіки Польщі офіційно підтверджує, що приблизно 2 мільйони, більше 2 мільйонів українців працює на сьогоднішній день в Польщі і забезпечують економічний ріст на рівні 5,1%. Тобто Польща зростає на рівні 5,1%. Ми набагато менше зростаємо. На 2%. Нам треба створити такі умови, от це завдання уряду, створити такі умови, щоб ці економічно активні люди працювали на даний момент тут в Україні. Відповідно, що їх може мотивувати? Тільки заробітна плата. І ми можемо говорити про зростання там, наприклад, і на Тернопільщині на реальних доходів на 29%. Хоча Тернопільщина завжди була регіоном, в якій є Тернопільщина і Чернівецька область. І Чернігівська. Ми також з ними завжди так боремося за передостаннє місце, щоб не бути останнім. Але поки що ми знову, напевно, останні. Тобто приріст на 50%, в нас найбільший по Україні, але все одно ми останні. Це через відсутність економіки в області, власне. Ну, тобто, який може бути основний аргумент? Основний аргумент – це просто відсутність реального сектора економіки. Просто у нас більше, там, скажімо, сфера послуг розвинута, сфера там надання послуг. А от реального виробництва бракує регіону. І це те, над чим потрібно працювати і керівництво області, ну і в цілому думати, там, якщо ми сьогодні говоримо про звіт уряду, просто треба уряд, щоб звертав увагу на, скажімо, такі регіони, не можу сказати депресивно, а менш економічно розвиненіші регіони, ніж, наприклад, там, ми не можемо порівнюватися ніколи з Дніпропетровською областю там, чи з якимись іншими областями, де є потужне промислове виробництво. Тут потрібно думати про розміщення виробництв саме, власне, тут на Тернопільщині, в таких регіонах, де є найнижча заробітна плата по цілій Україні. Але ще раз хочу підкреслити одну річ, що проблема з доходами, з рівнем життя українців на сьогоднішній день є дуже велика. І на це треба звертати увагу, тому що
сам сьогодні пан прем'єр-міністр говорив, так, ми маємо велику інфляцію, це 14%, це, звичайно, не 47, які були попереднього року, 14%, але 14% – це один з найвищих, якщо я не помиляюсь, не найвищих показників на теренах цілого Європейського Союзу. Тобто Україна, якщо подивитися рейтинг по інфляції, вона на сьогодні день посідає найвище місце серед країн Європейського Союзу. 14% – це дуже багато. Тому доходи ростуть, хоча реально ми звітуємося, що доходи ростуть, але поки що, мені здається, реальні українці цього не відчувають. І ще коротенький коментар. Я проводив власне невеличке дослідження серед студентів. Серед студентів, наприклад, за яку зарплату готові працювати випускник, наприклад, Львівської політехніки, йти на мінімальну заробітну плату. Тобто мінімальна зарплата, на яку він готовий погодитися. Це мінімум 6-7 тисяч на сьогоднішній день. Це без досвіду роботи, зверніть увагу. На сьогоднішній день це зарплата вчителів шкіл. Хоча це набагато теж більше, ніж середня заробітна плата на Тернопільщині, так? І молодь, більше 5 тисяч. Молодь – це та зарплата, на яку вони погоджуються, для того, щоб не шукати роботу за кордоном. І над цими питаннями теж треба працювати і думати про зростання доходів. Тобто середня заробітна плата у 10 тисяч була б зараз дуже доречною, доречно, щоб як не мінімум, тікали українці мінімум, за кордон. Так. Ми говорили про те, що Тернопільщина має мало, так, промислов, взагалі немає, так, підприємств, які продукують, власне, економічний великий ріст. Ми запитали керівника економічного підрозділу облдержадміністрації, які їхні показники, так, що вони кажуть про розвиток регіону і які перспективи бачать. Давайте почуємо. До кінця року у нас 28 мільйонів доларів США утворився позитивний баланс. Це експорт переважає над імпортом, хоча по державі трошки ситуація інша. Експортуємо в основному це Бортнет, це експортує дуже багато своєї продукції, в'язок технічних, і також сільськогосподарську продукцію, і долучаємо нові види м'ясо, морожене, це основні, білкові речовини, це основна частка експорту припадає на дані види продукції. Імпортуємо в основному обладнання і сировину, особливо для хімічної галузі, якої в нас немає. Багато зараз впроваджується імпортозаміщення, багато робиться продукції, виробляється, оскільки ми знаємо, що якраз основна частина промисловості – це є харчова галузь, вона практично використовує сировинну базу Тернопільської області. І все більше продукції не імпортується, а використовується своєї. Рівень безробіття є доволі високий, і ми про це знаємо. 12 тисяч безробітних зареєстрованих у центрі зайнятості. Разом з тим, впродовж року за рахунок реєстрації нового бізнесу, власне, за рахунок реєстрації, створено 8 тисяч робочих місць. А 59 тисяч осіб заявило у органи ДФС про те, що вони відкриють нові робочі місця. Це десь приблизно на 15% більше, як минулого року. Тому ми бачимо, що створюються нові робочі місця, реалізовуються інвестиційні проекти, збільшується як і за рахунок реєстрації малого середнього бізнесу, власне реєстрації, так і на діючих підприємствах збільшується чисельність робочих місць. Крім того, легалізація робочих місць. Впродовж року 2 тисячі робочих місць легалізовано в результаті камеральних перевірок, які проводились з ДФС. Ну, це теж робота, над якою будемо працювати в наступному році. Ну, власне, так, безробіття і кількість підприємств, які зареєструвалися, підприємців, які хочуть робити власний бізнес. Це є показником доброго старту для економіки нашої області? Звичайно. Треба відмітити тут позитивні якісь тенденції. Є проведена певна робота, я би сказав, через державні контролюючі органи для легалізації державних місць. Тобто для легалізації робочих місць. Якщо порівнювати ситуацію, наприклад, яка зараз спостерігається, і років 3-5 назад, то все-таки зараз підприємства стараються більш працювати на біло. Є, звичайно, великі штрафи. І воно дали оці реформи, і посилення контролюючої функції держави, дали певні наслідки. І зараз, ну, напевне, більше роботодавців бояться працювати так на чорно. Тобто мати осіб, які працюють без легального працевлаштування. Хоча, звичайно, такі факти є, і
цьому ж напрямку є багато роботи, але я би відмітив позитивну тенденцію в цьому, що все-таки є більше такого праці на білу, я би її сказав. Ну, власне, це потім і наповнює щодо пенсійного забезпечення, пенсійний фонд, так і потім вже легше буде виплачувати пенсіонерам кошти. Тобто, ну, одне, я не за собою інше, але знову ж таки, коли ми говоримо за підприємців, ну, платити величезні податки, також не знаю, чи вони хочуть, і можливо, тому багато хто закривається і звільняє. Тобто, по-різному можна дивитися на цю ситуацію, особливо, якщо це стосується малих підприємців. Але я хочу перейти далі до іншої теми, теми державного боргу, який з такою ключовою тезою звучав сьогодні на звіті у прем'єра. Ну, власне, 66 мільярдів доларів, так? Це я правильно озвучила цю величезну цифру, і щороку вона зростає. Тобто це зростає тому, що ми допозичаємо, чи тому, що це відсоток зростає? І зростає, і допозичає країна, і сама, ну сьогодні я так почну з цього коментувати, що сьогодні пан прем'єр-міністр хотів трошки прикрасити ситуацію з державним боргом. Він подав це з такої сторони, що у нас так ніби в доларовому еквіваленті воно не дуже зростає, але оскільки курс обміну гривні щодо долара завжди змінюється, і тому валова сума державного боргу в гривневому еквіваленті, вона зростає. Але є такий інший відносний показник, який може нам, і щоб наші телеглядачі зрозуміли, як виглядає ситуація з державним боргом. Це відносний показник, це відношення суми державного боргу до валового внутрішнього продукту. І от маємо трошечки, сьогодні прем'єр-міністр про це не говорив, але якщо взяти 2014 рік, то цей показник співвідношення державного боргу до ВВП 47%, там до 50%. І сьогодні ми маємо 79%. Тобто майже в два рази зріс державний борг на сьогоднішній день. Крім того, держава позичає в доларах, а треба віддавати в гривнях. Тобто все-таки платники... гривні переводити потім в долари і так... Тобто це кошти платників податків. Платники податків платять до бюджету в гривнях. І те, що змінюється курс національної грошової одиниці, це не сприяє швидшому погашенню державного боргу. Тобто державний борг – це і теперішні, і майбутні кошти платників податків. Тобто і на майбутньому нам треба буде оці кошти, які платять платники податків, треба буде переводити в долари і віддавати в доларах міжнародним кредиторам. І тому, ми ще не знаємо, який курс може бути ще який буде. І тому це не сприяє, скажімо, такому швидшому погашенню державного боргу. На мою думку, тут прем'єр-міністр трошки хотів прикрасити ситуацію з державним боргом. Хоча зараз, якщо брати загальносвітову тенденцію, то зараз є така тенденція розвитку боргової світової економіки. Ми знаємо, що там найбільшими боржниками є Японія, наприклад, Сполучені Штати Америки, їхній державний борг дорівнює на сьогоднішній 101% їхнього валового внутрішнього продукту. Тобто їм Сполучені Штати Америки треба цілий рік працювати для того, щоб віддати свій державний борг. Україні треба тільки з річного ВВП віддати лише 70%, але це теж дуже багато. Тобто якщо нікуди не витрачати ті кошти, ті зароблені, створені блага, треба віддати тільки за державний борг. Я хочу, щоб ми тут порівняли, тому що прем'єр-міністр власне порівняв з іншими витратами. Лише обслуговування боргу, так? Не самий борг, а лише обслуговування. Давайте ми почуємо. Ми сьогодні витрачаємо на обслуговування боргів в оцих 130 мільярдів гривень. Все українське військо, фінансування – 165. В пенсійній системі був дефіцит – 141 мільярд гривень. Уявіть, які це жахливі цифри з точки зору навантаження і з точки зору скованості можливостей для модернізації, змін і в тому числі підвищення соціальних стандартів. Треба працювати над тим, щоб створювати нормальні умови для бізнесу, і ми про це сьогодні поговоримо. Ми прийняли ряд важливих ініціатив, думаю, що вони будуть сприяти захисту бізнесу від недоброчесних, в тому числі правоохоронних структур. Ну, власне, лише обслуговування, так, як витрати на армію. Тобто це величезні кошти обслуговування. Я так розумію, це цей відсоток, який ми доплачуємо, тому що ми маємо цей борг. І відсоток, і саме тіло кредиту, який погашається. Цими словами, прем'єр-міністр і підтвердив непросту ситуацію з державним боргом. Тобто Україна великі кошти витрачає для того, щоб погасити свої зовнішні зобов'язання. Я ще хотів би зазначити, що власне оці погашення зовнішніх зобов'язань України і спричиняє оці щорічні скачки національної грошової одиниці. Тому що якщо прослідкувати тенденцію, то ми, здається, завжди є проблеми з обміном курсу валюти перед новорічними святами або там, наприклад, в серпні. Це той період, коли Україна сплачує
сплачує свої борги, платежі по зовнішніх зобов'язаннях йдуть платежі. І уряд виходить на міжбанківський валютний ринок і закуповує долари для того, щоб розраховуватися з міжнародними кредиторами. І для... Тоді що відбувається з валютою? Тоді зростає попит на долари і зростає пропозиція гривні. Відповідно, коли є попит на іноземну грошову одиницю, зростає ціна долара і зменшується ціна національної грошової одиниці. І для пересічного українця це може бути незрозуміло. Здається, завжди я так чую такі міркування. Ну що ж таке, перед новорічними святами, наприклад, на Тернопіль, що приїжджає багато наших людей, які працюють за кордоном, вони привозять євро, долари, готівкову масу. Але здається, що повинно бути багато доларів, євро, не повинно бути коливання курсу національної грошової одиниці. Тут є причина, власне, оце сплати своїх України, своїх зовнішніх зобов'язань, і уряд, в тому числі, спричинює великий попит на долар. Оце є причиною. Тому прем'єр-міністр підтвердив непросту ситуацію з державним боргом. Я думаю, що вони це розуміють, уряд це розуміє, і вони будуть працювати для того, щоб зменшити оце навантаження на державний бюджет. Для мене, як для українки, цей борг – це недоотримання певних благ, так? Тобто, як я можу для себе це розуміти? Здавалось би, що державний борг, типу, не наш, так? Ну, що я маю державного боргу? А насправді ж це... 70% нашого бюджету. Це не 70% бюджету, але це 70% валового внутрішнього продукту, який держава виробляє за цілий рік. Це просто ті кошти, які ми кожен, там, наприклад, кожне підприємство, кожен українець платить до бюджету, замість того, щоб держава спрямовувала їх на розвиток. Ну, наприклад, те, що говорив сьогодні прем'єр-міністр, там, на реформи галузі охорони здоров'я, на реформу галузі освіти, на якісь економічні реформи. Ці кошти сплачуються на погашення зовнішніх зобов'язань. Тобто це йде, я вже говорив цю фразу, це і теперішні, і майбутні кошти платників податків. Те, що платники податків платять до бюджету, ті кошти спрямовуються на сплату зовнішніх зобов'язань країни. І поки держава має ці зобов'язання, вона буде змушена платити. Хоча ці кошти можна було би потратити, якийсь спосіб витратити ці кошти. Сподіваємося, що найшвидшим часом ми віддамо ці кошти, щоб так не тягнути і цих 66 вже мільярдів доларів не пропустуть там ще більшу суму. Ще одна ключова теза, про яку сьогодні говорив прем'єр-міністр і зазначив як досягнення – ремонт доріг. Тому що більш як 2000 кілометрів доріг відремонтували у 2017 році. Давайте послухаємо щодо цифр та коштів, які були на це потрачені. Українські дороги ми будемо ремонтувати ще масштабніше, ніж це було в 2017 році. Тобто, фактично, ми розуміємо, що 95% доріг було знищено роками. Я взагалі-то не розумію, чому дороги не ремонтували раніше. Я знайшов ресурси, які є в бюджеті, які можна направити туди, куди потрібно для того, щоб будувались дороги. Але зараз важливо, щоб за цими ресурсами, які витрачаються на дороги, в тому числі і на місцях, і це важливо, від вас залежить, забезпечували контроль якості, контроль за цінами. Бо до мене сьогодні доходить інформація, що різноманітні там клани намагаються на цих речах заробляти нечесні гроші. І тут контроль має бути. І з нашого боку він буде, а з вашого, думаю, було би це дуже доречно. Дорожня галузь у 2017 році фінансувалася з таких основних джерел. Це з державного бюджету, це за кошти, виділені під кредитні кошти, виділені під державні гарантії. Це зараз нові фінансування пішло за рахунок митного експерименту. І також нова програма Go Halfway. Це стосується дороги, яка веде від західного кордону на схід. Ну, якщо конкретизувати, значить, цього року, у 2017 році, ми зробили, виконали робіт на більше на 700 мільйонів гривень, що порівняно з минулими роками досить значна цифра. У 2017 році ми десь підійшли до такого принципу, маршрутного принципу, тобто не розпорошувати кошти, скажімо так, на маленькі ділянки всіх доріг, так як у нас державна мережа становить 1500 кілометрів, 1485 кілометрів, якщо точно. І щоб не розпрошувати кошти, ми їх рішили за погодженням з адміністрацією і
Укравтодором по маршрутному принципу. Тобто ми задіяли маршрути, львівський маршрут, це дорога Н-02, зараз вона М-09 вже перейменована міжнародну, також дорога М-19, це Доманове-Ковель-Черниці-Требличе, це Тернопіль-Дубно. І також за рахунок митного експерименту ми цього року вдалося відремонтувати 32 кілометри доріг місцевого значення. Маршрут, який веде до західного кордону, це Львів-Тернопіль, вірніше зараз Тернопіль-Львів, зроблено 39 кілометрів, з них 8,3 і 10,4 кілометри, це повністю з верхніми шарами і з розміткою, і вирівнюючий шар. Тобто повністю проведені роботи по регенерації основи і проведені робіт по влаштуванню вирівнюючого шару. Якщо брати по кредитних коштах, значить, було виконано робіт на загальну суму 152 мільйони, і це, якщо брати в кілометрах, це 11,5 кілометрів. Також були виконані роботи на основних маршрутах, це дорога Доманове-Ковель-Черниці-Требличе, тобто сторона Рівненська область. Також було виконані роботи на дорозі Яблунів, це в місті Хоростків, Грималів Яблунів. І також було дві ділянки на дорозі H18, це Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль. Якщо брати по митному експерименту, значить, ми виконали робіт по державних дорогах на 58 мільйонів, тобто було відремонтовано 4,5 кілометри також на ділянці Тернопіль-Рівне, і 31,8 кілометра – це проведені ремонти місцевої мережі доріг. Це такі дороги, як потік Конюхи-Залісся, це в Козівському районі, це Джурин-Попівці в Чортківському районі і Стінка Космирин. Це ми виконали робіт на загальну суму більше 732 мільйони і було відремонтовано 116,1 кілометра доріг. Значить, якщо порівняти з минулими роками, це дуже, скажімо, такий значний ріст. Ну, от ми чули коментар заступника начальника служби автомобільних доріг у Тернопільській області. Багато доріг зробили цього року. Бачимо в цьому позитив, але розуміємо, що це здебільшого кошти державні, тобто це з державного бюджету, державна програма, ну, кошти наші, платників податків. Тобто просто прерогатива уряду відремонтувати дороги, щоб діяльність уряду була помітна. Я думаю, що це хороша така передвиборча хід передвиборчий. Ну, на мою думку, пан Володимир Гройсман війде в історію сучасної незалежної України як прем'єр-міністр, який дійсно навів порядок з дорогами. Не знаю, як буде з іншими там економічними показниками, але те, що зроблено великий поступ в плані будівництва доріг, це помітно. Це ми бачимо і дорогу і на Львів з Тернополя, ми бачимо і на Кременець, і на Дубно відремонтовані дороги. Тобто в цьому, це мені здається, кожен пересічний тернополянин, українець міг помітити. Тому що, якщо, наприклад, до сьогоднішнього уряду, наприклад, десь на сході були помітні там дороги, були кращі завжди дороги, то західні на Україні завжди страдала, мала неякісні дороги. Це ну, і сьогодні ми можемо сказати, що в нас так лише такі ключові напрямки, можливо, поремонтовані, і то ні розмітки, ні знаків ще на багатьох дорогах немає. Не так? Все зразу, не все зразу, але поступ за рік, це є очевидно. Я сам бачив прем'єр-міністра України на трасі Тернопіль-Львів, він прилітав, він контролював, я своїми очима бачив це, їдучи до Львова. Тобто видно, що прем'єр-міністр, для нього це важливе питання, він сам контролює, прилітає гелікоптерами, там дивиться на як йде процес будівництва, дає прес-конференції. Видно, що він цим займається. Я кажу, я думаю, що він війде в історію сучасної незалежної України як прем'єр, який відбудував дороги, я так впевнений. Так, на мою думку. Ну, ми сподіваємося, що ми з цього дуже швидко відчуємо всі відремонтовані дороги, так, і щоб на це було потрачено якомога менше коштів, тому що часто ми чуємо про тендер, так, хто освоює ці кошти, тут вже треба ставити питання на місця. Так щоб ці державні кошти, бо це державні кошти, наші кошти платників податків не були освоєні, так, як каже власний прем'єр, десь лихим чином. Ну, і не можу я сьогодні не згадати про децентралізацію, так, Тернопільщина вже далеко не передова, так, це сьоме місце, якщо не помиляюсь.
помиляюся, але 41 громаду, вибачте, ми маємо на сьогодні, але це лише третина області охоплена децентралізацією. Угу. Проте дуже часто ми сьогодні у спічах прем'єра чули про те, що вся відповідальність на місця. Так, якщо відшкодування перевізникам за пільгові перевезення, то це до місцевої влади. Якщо тарифи, хто встановлює, відповідальність несе, знову ж таки, місцева влада. Тобто дуже багато сьогодні делегують на місця, але чи виправдано так, такі вже різкі повноваження, такі суттєві, і відповідальність також, аби за них несли. Тому що, ну, давайте, власне, перше почуємо щодо заробітних плат лікарів, який сьогодні згадав прем'єр-міністр щодо того, що були в нас неприємності в кінці року, що він каже з цього приводу. По 5 областям я провів сьогодні розслідування. І вибачте, якщо вони почали кричати «караул» в кінці року, пам'ятаєте, в деяких областях, там Франківськ, Львів, по-моєму, Тернопіль, в 5 областях не вистачало коштів виплати лікарям, пам'ятаєте? Ну, кошти ж на виплати лікарям були. Що ж ви почали бунтувати на всю, не давати людям гроші і перекидувати відповідальність на центральну владу? Це є питання, в тому числі я вважаю, що для місцевих ЗМІ більш глибоко дивитись процеси і от таких от гори управлінців просто витягувати на реальну картину, щоб всі бачили, що відбувається. Ось чи справді тут питання завжди до керівників на місцях, тому що складається враження, що держава вже дуже мало функцій виконує, так, і тут маєте громади, і самі керуйте, і відповідайте. Ну, тут кожне конкретне питання треба вивчати окремо, власне, там, з виплатою лікарям заробітної плати. Ну, на мою думку, шлях децентралізації – це правильний шлях, і уряд в цьому напрямку дуже, дуже вірно. Просто, можливо, не все так гладко на перших порах. Але це шлях європейський. Так відбувається передання і фінансових, і інших повноважень на місця, і місцева влада мусить відповідати. А вже ж там з виплатами, що відбувається. Дуже часто, мені здається, може це і бути, власне, проблема на місцях, а не на рівні загальнодержавному рівні. Ну, про це і говорить прем'єр-міністр. Але все-таки говорити в період, коли децентралізація ще не відбулася, так? Ще не повністю відбулася. Ну, триває процес. І у всіх різні доходи, так? Що об'єднані в громади, що не об'єднані. Тому порівнювати, я думаю, що сьогодні, напевно, неможливо кожну громаду, тому що це по-різному фінансування. Ну, звичайно, але, власне, процес формування громад, він, ми бачимо, там, де там території об'єднуються у громади, там набагато позитивніші тенденції розвитку і самих там сільських, селищних цих територій, і це все виглядає набагато краще. Тобто, на мою думку, цей напрямок правильний йде, правильно. А вже, звичайно, що є якісь десь там проблеми з невиплатою, це вже треба в кожному конкретному випадку розбиратися окремо, чому десь хтось не виплачує і заробітної плати, якщо мав виплачувати. Так, прокоментую. Ну, відповіли нам в управлінні охорони здоров'я, що, власне, ці кошти мали би виплатити керівники громад, тому що, можливо, вони мали або адміністративним ресурсом чи методом скорочення також відрегулювати, тому що це в їхніх повноваженнях. Ось так сказали в департаменті. Ну, таким приблизно сьогодні був звіт прем'єр-міністра України. Так ми його побачили, так відкоментували і намагалися спроєктувати на Тернопільську область. Бачимо, що показники хороші, але поки що, на жаль, для нас не завжди відчутні. Сподіваємося, найближчим часом покращення прийде у кожну домівку. Цього вам і бажаю. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра о цій парі. Кажу вам до побачення.